Поступився. Стартове вкидання і гра розпочалася. Білоруси заволоділи шайбою. Передача, кидок і 1-0. Білорусь виходить вперед. Не вдалося позиційно нічого створити білорусам. Зате сходу. Атака сходу перетворюється у закинуту шайбу. Вигране вкидання лялькою і передача на п'ятак. Там Смірнов б'ється. І Донбас показує, що шайба перетнула лінію воріт. І судді таки згодні із цим твердженням. І тепер Кузьмик відібрав шайбу за воротами. Пас назад. Кидок у виконанні Хришпінця. Шайба не влучає у ворота. Знову Хришпінц. І знову кидок. Тепер уже все набагато гостріше. І це гол. Донбас вперше в цьому матчі виходить вперед. Закопали буквально шайбу у ворота. Підсіли явно фізично білоруси. І ось цей човниковий біг туди-сюди із чужої в свою зону явно їм не на користь. Тому Донбасу тут потрібно не вигадувати нічого, а просто викидати шайбу. А зараз можна і закинути. Карпенко, пас 3-1. Донбас в меншості відзначається закинутою шайбою блискуче. Вабанк іде тренерський штаб Ю-20, знімає голкіпера на 6-го польового гравця. 6-4. Якийсь час білоруси пограють, але Донбас може закидати ще. І вдається це зробити українській команді. Це все. Перемога. Рахунок стає 4-1. Прекрасний матч для Донбасу, в якому чемпіон України проявив характер, зміг переломити хід матчу, незважаючи на те, що суперник був зарядженим на боротьбу.